Людське життя – відносно короткий проміжок часу, за яким ми намагаємося встигнути дуже багато чого. Будуємо плани, кар'єру, спілкуємося, любимо, створюємо сім'ї. Усі ці вектори починаються в молодості, коли життя у повному розпалі, коли маленькі можливості перетинаються з великими амбіціями, ідеями, переконаннями. Молодь креативно вибирає свій шлях, іде вперед, долаючи вершини за вершиною. Часом її засуджують, критикують, але не відступаючи від своїх цілей, нове покоління будує свій світ. Сьогодні у нас у гостях студентка Чикаського, найпрестижнішого Чикаського юридичного університету Ken School of Law Оксана Стахнюк. Оксана, вітаю тебе в нашій студії. Дякую, мені дуже приємно сьогоднішній день знаходитися у вас. Щиро вдячна вам за запрошення. Ми раді тебе бачити. Будь ласка, розповіш нам про себе, як ти опинилася за океаном? Родом я з Хмельниччини, з невеликого містечка Нетішин, що на Поліссі. Ще з 12 років я мріяла стати правником, захищати права і свободи людини. І одразу після закінчення школи я подала документи до Національної юридичної академії України імені Ярослава Мудрого, де отримала повну вищу юридичну освіту. Але в період мого навчання на ринку юридичних послуг відбулися просто кардинальні зміни. В Києві відкрилися міжнародні юридичні фірми, київські офіси, в Україну активно влилися інвестиції. І на той момент виник великий попит у юристах-правниках, які могли би вести переговори з іноземними інвесторами, що хотіли вести бізнес на територію України. І роботодавець вже на той момент почав шукати закордонних юристів, які б мали б освіту у Сполучених Штатах Америки та у Західній Європі. Оскільки наявність закордонної освіти на той момент вже була не плюсом, а відсутністю мінусу в резюме. Тому я активно почала шукати освітні програми, які б надали мені гранти чи стипендії для фінансування освіти за кордоном. І Kentwood School в Чикаго надали мені таку стипендію. Я зараз маю можливість отримати найкращу юридичну освіту за кордоном. Вау, все чудово. Я ще раз вітаю тебе. Це просто надзвичайна можливість. Я більш ніж переконана, що ти насолоджуєшся кожним моментом, перебуваючи в університеті, такому престижному університеті. От ти вже 6 місяців як тут і маєш нагоду порівняти систему освіти України, систему освіти в Сполучених Штатах Америки. Так, ви знаєте, в Україні вищі навчальні заклади надають дуже потужну теоретичну базу. Але проблема національної юридичної освіти полягає в тому, що вона страждає на практичну складову. Тобто в Сполучених Штатах Америки навчальний процес набагато динамічніший. І побудований він на інтегруванні професора і студентами. Тобто навчальний процес за основу бере сократівський метод, який полягає в тому, що професор на лекції може запитати будь-якого студента і попросити дати йому відповідь на запитання стосовно конкретного прецедента, перевірити його здібності у розумінні застосування цього прецедента до конкретної життєвої ситуації. І професор ніколи не очікує від студента якоїсь правильної відповіді, тому що є взагалі не існує юриспруденція, а лише аргументи на користь позивача чи відповідача, їхня правова оцінка. І це допомагає тримати всю аудиторію класу в такому великому напруженні і психологічному фокусі, що допомагає зробити навчальний процес набагато ефективнішим. Більше того, різниця ще полягає в кількості предметів. В Україні я вивчала і філософію права, і соціологію, і культурологію. В Америці виключно юридичні дисципліни. Тобто ми можемо зробити висновок, що система освіти України, вона несе досить таки загальноосвітній характер, вже на відміну від системи американської системи освіти. Як ти вважаєш, який з напрямків тобі найбільш до вподоби?
Американська освіта більш вузько спеціалізована порівняно з українською, і це дозволяє для юридичних університетів випускати достатньо компетентних і високопрофесійних юристів. Великий плюс. І це чудово. От таке наступне запитання. Перебуваючи в товаристві американських студентів, тебе також, мабуть, є нагода порівняти дозвілля українського студента та дозвілля американського студента? Як, наприклад, це звучить, але на мій погляд, американський студент набагато серйозніше і свідоміше ставиться до навчального процесу, ніж український студент. Вони надзвичайно активні, і вони задіяні в різні волонтерські проекти, соціальні проекти. Кожен другий американський студент – це член якоїсь студентської організації, наукового гуртка, періодичного видання. Більше того, в Америці дуже ставляться серйозно до списування та плагіату, а також видання домашніх завдань за своїх, якщо вони належать до іншого студента. В американському університеті це карається дуже жорстоко, виключенням з університету. І на цьому етапі твоя кар'єра як юриста правника просто закінчується, оскільки ти ніколи не отримаєш хороших рекомендацій з університету і ніколи не здасиш адвокатський екзамен після таких дій. Також, на мою думку, мені здається, що в американському суспільстві, саме американське суспільство так побудовано, що американський студент відчуває себе активним членом цього суспільства. Чи погоджуєшся ти зі мною? Так, дійсно, вони відчувають, ця влада відчувається навіть на студентських владах, на студентських лавах, тому що кожного семестру після закінчення курсу ми оцінюємо роботу викладача і отримуємо evaluation, тобто оцінка. Все це відбувається в анонімному режимі. Evaluation здаються в корзину, яку заносить деканант один із студентів. Потім професорський склад розглядає ці evaluation і на підставі оцінок студентів визначаючи продовжувати контракти із цим професором, або ж на цьому етапі доведеться з ним попрощатися, і він не повернеться назад. По суті, студенти, визначаючи якість роботи викладача, забезпечують отримання для себе доволі таки професійної ґрунтовної освіти. Тому свою владу вони відчувають ще на студентських лавах, оскільки можуть контролювати процес відбору викладачів. Дуже цікаво. Ти вже тут більше ніж півроку. Як тобі наше місто? I just love it. Чикаго – дуже красиве місто. Це місто, в якому пересікаються культури різних народів світу. І представники різних національних груп намагаються поділитися з частинкою своєї культури. І тобі не обов'язково потрібно їхати в Париж, щоб спробувати французькі круасани, або летіти в Східну Азію, щоб відчути смак японських суші, або відчути смак справжнього українського домашнього хліба. Тобі просто треба завітати в японський ресторанчик, французьку пекарню, або завітати в українську околицю, і ти на 5 хвилин опиняєшся в Західній Європі, Східній Азії і вдома. Це може бути тільки в Чикаго. Українську колочу можна вітати і скуштувати борщ з пампушками, і тоді можна сказати, що день вдався. Однозначно. А як ти думаєш, от кожна людина, яка потрапляє на територію Америки, в ній відбувається культурний шок? Це я також можу судити по собі, по моїх друзях, знайомих. Чи був в тебе культурний шок? Я думаю, що всі люди, які приїжджають сюди в Америку, проходять через період цього культурного шоку. У мене він теж був. Я була дуже здивована, наскільки відкрито представники різної нетрадиційної орієнтації говорять про свої відносини, стосунки, і це навіть доросло до федерального рівня. В Конгресі Сполучених Штатів Америки почали розглядати законопроекти про легалізацію одностатевих шлюбів навіть на рівні Конституції Сполучених Штатів Америки. Я просто була в шоці, наскільки відкрито люди про це говорять тут. І я знаю, що в Чикаго є один нейбурхуд, в якому проживає велика кількість представників
цієї спільноти. І дуже хочу потрапити на їхній парад, подивитися на це дійство, як це відбувається. На цього року він вже відбувся, на наступний рік обов'язково це липні. В липні кожного року проводиться такого роду подія. Ну, наступний рік обов'язково потрапиш. Буду сподіватися. Класно. От навіть незважаючи на культурний шок, який через який ти пройшла, чи закралася в тебе думка залишитися в цій країні? Так, такі думки приходили не один раз, тому що я незабаром отримую диплом магістра з міжнародного права і свою юридичну діяльність я би дуже хотіла пов'язати із міжнародними транзакціями. І зараз активно цікавлюся діяльністю роботи Українсько-Американської торгівельної палати, основна мета якої – створення успішних умов для ведення міжнародної торгівлі між Україною та Америкою. І дуже хотілося в майбутньому працювати на розвиток української громади і, можливо, навіть в Сполучених Штатах Америки, тому що Америка відкриває неймовірні можливості, відкриває всі двері для того, щоб самореалізувати себе як правник з міжнародного права. Дуже чудові мрії, я думаю, вони обов'язково здійсняться, якщо ти дійсно дуже-дуже сильно цього захочеш. Як ти вважаєш, деякі представники старшого покоління в діаспорі, вони критикують молодь з приводу її пасивності у підтримці української культури та традицій. Як ти вважаєш, що це дійсно правда? Однозначно ні, тому що я тут буквально декілька місяців, і я вже помітила, настільки українська громада, особливо молодь, активно пропагує українську культуру, історію та українську мову. І наскільки мені відомо, зараз в українській громаді саме молоддю, а не старшим поколінням, гуртуються два соціальні проекти. Ukrainian Dream Through Ukrainian Eyes, американська мрія очима українців, і Ukrainian Fashion Show, який має бути просто вибуховим за своїм характером. Українські дівчата будуть показувати українські костюми, наші вишиванки, і таким чином ми хочемо наблизити нас до нашої культури, показати, нагадати ще раз для себе, звідки ми прийшли, де наші корені, і познайомити нашу культуру із іммігрантами, які сюди приїхали, а також з представниками інших національних меншин. Вау, чудово, я обов'язково знайду час, щоб потрапити на такого роду подію і розповім обов'язково своїм друзям, знайомим, щоб також завітали. Трошки ми опинимося в Україні. Зараз на Україні постає питання двомовності. І з приводу прийняття, розглядання мовного законопроекту Колесніченка-Ківалова, виникло дуже багато протиріч в країні. Як ти вважаєш, чи існує загроза української мови в нас в державі на даний момент? Ви знаєте, я народилася в Західній Україні, але 5 років провчилася в російськомовному середовищі на Східній Україні. І як для людини, яка, по суті, прожила на двох берегах Дніпра, я можу однозначно сказати, що проблеми двомовності в нас в країні немає. Ця проблема у нас постійно створюється напередодні парламентських або президентських виборів, коли для коаліції потрібно зібрати прихильність електорату. І я однозначно можу сказати, що Україна створює всі умови для розвитку мов національних меншин, в тому числі російської. І навіть якщо ви зайдете в кінотеатр, я впевнена на 100%, що фільм буде йти на російській мові, лише може внизу добігти наші українські субтитри. В більшості магазинів продаються російські підручники, ніж українські, на телебаченні російськомовні канали. Російська мова не дискримінується, і проблеми такої у нас немає, ця проблема штучно створюється. І мені здається, що цей законопроект був пролобійований коаліцією, тому що 28 жовтня у нас очікуються вибори.
Так, тобто ця проблема, вона якраз і носить суто політичний характер. Однозначно тобто, політичний. Можна робити такий висновок. От за даними, за міжнародними, якби за даними чисельних міжнародних організацій, Україна одна з чисельних, одна з країн Європи, в якої присутній якби високий рівень корупційності. Як ти взагалі якби ставишся до цієї ситуації? Чи дійсно корупція є, з чим вона пов'язана, і як її можна викорнити? Корупція у нас однозначно є, і я думаю, що причина в тому, що ми занадто молода країна, нам лише 21 рік. І очікувати якихось кардинальних змін протягом наступних 10-15 років буде дуже банально, тому що у нас відсутня традиція парламентаризму, така як, наприклад, характерна для країн Західної Європи. Наприклад, в Англії парламент виник ще в 1240 році. 8 століть англійські політики знають, як управляти державою. Генеральні штати в Франції виникли в 16 столітті після буржуазної революції. 4 століття французькі політики знають, як має вестися дипломатія. Тому говорити про якісь кардинальні зміни зараз, напевно, буде утопією, тому що нам не вистачає досвіду управління країною. Але все буде добре, я сподіваюся, що ми надолужимо. Звичайно, це просто питання часу. Питання часу, так. В Україні побутує така думка: не шукайте в суді правди, її ніколи там не було. Ти погоджуєшся з цією тезою? Українська феміда інколи видає незрозумілі, незаконні рішення. Це буває таке. Але це буває зазвичай, наскільки я помітила, у справах, які мають політичний відтінок. Там, де задіяний адміністративний ресурс, це справи. Це службові злочини, економічні злочини, це справи, пов'язані з політичним переслідуванням політики. От там якраз є висока ймовірність того, що адміністративний ресурс буде тиснути на суддів, і результатом чого може бути незаконне рішення. Тобто, якби тінь пострадянської форми управління, вона і надалі переслідує судову гілку влади. Так, говорити про те, що її вона відсутня, не можна. Так. Ну, це також, мабуть, питання часу. Питання часу. Як взагалі твої плани на майбутнє? Які твої плани на майбутнє? Майбутньому дуже хотілося б. Це просто неймовірна мрія, наполеонівський план. Здати адвокатський екзамен, отримати доступ до юридичної практики в штаті Нью-Йорк і працювати на міжнародну юридичну фірму. Так. Це чудові мрії. Я думаю, обов'язково вони стануть реальністю. Давай трошки помріємо. І якщо би ти завтра стала міністром юстиції України, що б ти зробила для покращення умов в системі законодавства України? Дуже цікаве запитання. Якби я була міністром юстиції в Україні, я би, напевно, почала з нашої нормативної бази, яка просто перевантажена великою кількістю нормативно-правових актів, які були ще прийняті за часів Радянського Союзу, і, по суті, вже не регулюють ті суспільні відносини, які на сьогоднішній день склалися, і не відповідають реаліям сучасного дня. І оскільки вони є застарілими, вони дуже часто конфліктують із новими законами, норми тлумачаться неоднозначно, двояко, виникають колізії, прогалини, і це, власне, дає підставу зловживати політикам, своїм службовим становищем. І знову ж таки, ми повертаємося до корупції. Так. Тому однозначно починати потрібно із тексту законів. Ну, ми тільки надіємося, що ці слова будуть почутими нашим теперішнім міністром юстиції, і він візьме це до уваги і втілить їх в реальність. Сподіваюся. Так, ну і останнє таке запитання. Що би ти хотіла побажати нашим глядачам? Я би хотіла побажати багато посмішок, море позитиву, яскравих кольорів в нашому сірому буденному житті, великих амбіцій, мотивації і шаленого успіху. І все буде у нас добре.
Слава Україні! Героям слава! Ще раз нагадую, що в нашій студії була сьогодні студентка Чикаського юридичного університету Kent School of Law Оксана Сахнюк. Всім бажаємо гарного дня, всього найкращого, почуємося!